Всім привіт! Презентую вам лот гачірки для прибирання бренду Aquapor. У лоті 150 одиниць. Вартість лоту 2450 гривень. Матеріал поліакрил та поліестер. Вони всі одного розміру, 40 на 35 см. В лоті 5 видів по 30 штук кожного виду. Собівартість 1 одиниці 16 гривень 33 копійки, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!